Це буде все в плитці, тут ще буде йти огорожа, і тут така розпашна хвіртка, типу того. І так, тут ще буде йти багато різних елементів декоративних, типу арки, оці решітки такі, щоб воно було більше закрите і краще виглядало. Ніяких меблів тут не передбачається. Ні, меблів не. Там наверху буде стіл. Ну тут теж стіл буде такий. Що китайці зазвичай роблять в таких альтанках? Я думаю, хто. Ну, зараз їх просто не будують, можливо. Але парки роблять. В парках їх часто будують, там відпочивають. В якихось таких місцях озеленення. Так само біля частних будинків створюють такі споруди. Тобто це в основному як елемент красоти і дизайну. Зараз, так. Да. Взагалі, якщо б минути час назад повернути, то ви б взялися знову за таке чи вже ні? Щось менше би зробив, але не таке. Це надто велике, так? Да? Так. Да. Може б. Криницю зробив у такому стилі, отак як ця тут рядом стоїть. А таке навряд чи. Ну хіба що, якщо б ще якась людина мені допомагала, то думаю, да. А якщо б їх було ще там двоє-троє, то я би не тільки таке зробив. Я можу... Ви вже вклали $3000 да. Це. Скільки ще треба? Ну, десь менше тисячі треба. Що вкладаєтеся в 4? Да. Дякую.